Всем доброго дня, з вами канал GameZone, я Олександр. І так, я був відсутній в Ютубі деякий час. Ну, з цим в мене є багато, скажімо, поважних причин. Все ж таки літо, багато роботи. Я в селі, комп'ютер зараз теж переїхав в село, а в мене інтернет тут, уви і ах, не супер-пупер. Так що ось такі в мене, скажімо, основні причини. Зараз ще починаються жнива і прийдеться керувати комбайном, в общем, роботи багато, ще плюс будівництво, і я до цього ж всього тренуюся. І в общем, я дуже маю мало часу на те, щоб знімати відео про ігри, робити стріми і все в цьому дусі. Але от моментами все ж таки знаходиться час, я беру сили в кулак і випускаю відео. Так, сьогодні хочу показати такий, скажімо, обзор ігри Seven Days to Die, яка в Ютубі не дуже, скажімо, така розпоширена. І взагалі більшість про її не знають, хоча дарма не знають, бо ігра сама по собі є така унікальна, зовсім непогана. І може вас зацікавити. Суть в ігри в тому, що ви, от зараз мене тут показаний 42-й день ігри, вже, да, це вже багато, я вже трохи наіграв у вільний час. Суть ігри в тому, що перший день у вас, в принципі, нема нічого, там каміння збираєте, палки, спалок там, і каміння зробите кірку, сокірку, там таке всяке, будете добувати зразу ресурси там обикновенні, обшукувати будинки, на вулиці зомби-апокаліпсис, тобто, в принципі, зомбаки там всякі, тварини дикі бігають, тут карта сама по собі така, скажімо. Є зимня, є от по-різному, в общем, обширена карта. Це треба бачити, це просто не розкажеш. Потім багато зброї є, хоча на початку вам, вас буде лук там і рогатка. Бо все інше треба знаходити, робити, крафтити самому з різних матеріалів, які по ходу ігри будуть відкриватися для вас. Також в ігрі є торговці, в яких можна буде брати як завдання, так і продавати різні товари. І от ігра називається Seven Days to Die, тобто 7 днів. Тут дійсно на 7-й день, так в настройках закладено, що на 7-й день ночі, скажімо так, вам треба десь добре укріпитися, бо на вас нападе ось таке, як у мене зараз, арава зомбаків, які будуть намагатися знищити ваш будинок і просто дійти до вас і вас розпатрушити. Коротше, ось так і треба от зробити будинок, там знайти, не знаю, там викопати самому. Тут можна як в Майнкрафті буквально все руйнувати, землю вниз копати, вверх будинки. Ну, при тому тут фізика набагато краща, ніж в Майнкрафті. Є транспорт, який теж можна зробити. Тут багато квестів, фішок і всього іншого. Якщо вам ця ігра буде цікавою, я буду робити відео по ній надалі. Так як Farming Simulator 19 зараз втрачає актуальність через те, що вже виходить 22-га ферма, яка буде вже скоро. В неї появляються вже, от сьогодні буде знов трансляція, покажуть перший геймплей, хоча вже нам його показували уривочками, а сьогодні вже буде справжній геймплей. Ну то поки з фермою, ну на якийсь час, ну відкладу. Ну це ненадовго, це поки цю ігру вам покажу. Ну ось таке. Ну в общем, дивіться, що тут робиться, що на мене тут нападають. Думаю, вам буде цікаво. Ставимо лайки, підписуємось, пишемо коментарі.